Японці шукають виток життя. Для цього вони запускають спеціальний зонд до одного із астероїдів. Старт цього космічного об'єкту викликав справжній ажіотаж. Більше 4 тисяч людей особисто приїхали в околиці космодрому, щоб поспостерігати за цією подією. Багато любителів астрономії стежили за прямою трансляцією на широких екранах. Їх встановили майже у сотні громадських місць по усій Японії. Подорож космічного зонду триватиме близько 6 років. We had a lift off of the